Відновити через розширити власне виробництво, створити нові робочі місця та, зрештою, втілити бізнес-ідею. Місцеві та внутрішньопереміщені особи, чинний та релокований бізнеси змогли завдяки підтримці Львівського регіонального партнерства зайнятості «Опліч», яке функціонує в регіоні з січня 2023 року. Серед втілених бізнес-ідей переможців конкурсу бізнес-планів «Розпочни і вдосконалюй свій бізнес», вироби хендмейд, послуги у сфері краси, деревообробки та інші. Власниця майстерні крафтових меблів Катерина Головичова розповідає, для початківців у бізнесі «Опліч» пропонує менторську підтримку з індивідуальними консультаціями. Дуже вдячна «Опліч» і Центру жіночої перспективи за навчання і постійну менторську підтримку. Тренінги з маркетингу, тренінги з бухгалтерії буквально взяли за руку і допомогли від А до Я відкрити ФОП, налагодити продажі, налагодити виробництво, співпрацю з майстрами. І по сей день нас не залишають, нам постійно допомагають. Любов Трибун, директорка комп'ютерної академії ISTEP Мелітополь, розповідає, з початку повномасштабного вторгнення академія втратила приміщення, в якому працювала, а також все обладнання. Проте жінка каже, завдяки підтримці партнерства бізнес змогли відновити на Львівщині. Підтримали нашу грантову заявку і ми змогли придбати нове обладнання, повністю облаштували комп'ютерний клас, який зараз працює, і тільки в даному комп'ютерному класі у нас навчається 150 дітей. На підтримку місцевих та релокованих бізнесів виділили 240 тисяч доларів. 25 переможців конкурсу завдяки грантовій підтримці закупили нове обладнання та створили понад сотню додаткових робочих місць. Фактично, ця діяльність була направлена на підсилення ринку зайнятості в Львівській області, на допомогу фірмам для їхнього розширення, в тому числі релокованим і місцевим фірмам. Це початок чогось дуже, я думаю, інноваційного і важливого в нашому регіоні. Серед учасників партнерства і Львівська обласна військова адміністрація, спільно з якою вдалося створити цифрову платформу «Опліч». На онлайн-ресурсі зібрана вся необхідна інформація для розвитку бізнесу та інтеграції внутрішньопереміщених осіб. В обласній адміністрації також заявляють, що у найближчі роки Україна відчуватиме брак мільйонів працівників. Саме тому потрібно стимулювати людей до працевлаштування. Будучи тиловим регіоном, так, якщо брати до уваги функціональні типи території, то ми якраз є одним з тих китів, на яких сьогодні тримається економіка держави, зокрема. Якраз всі ці ініціативи, які є навколо бізнесу, а ми зараз говоримо про грантову допомогу, ми говоримо про менторську допомогу, а ми говоримо дуже великий акцент сьогодні на перепрофілюванні працівників. Оце все об'єднується в дуже правильну ініціативу «Опліч». Відтак, представники малого та середнього бізнесу об'єдналися і підписали меморандум про співпрацю та наміри створити бізнес-асоціацію «Опліч». Thank you.